ця подія відбувається не вперше, як ми озвучили, вже 6-й рік підряд. І в цьому році ми будемо збирати кошти на новий притулок, європейський притулок, який мали би будувати в цьому році. Надіюсь, що до кінця літа ми це зробимо. Сьогодні буде проводитися аукціон. Запрошені гості як з міста, так і за кордону. Приїжджає людина з Америки, приїжджають наші постійні спонсори, які нам допомагають, щоб прийти і купити лот собі на пам'ять. Ви не просто люди, які тут зібрались, ви люблячі серця, тому що вам небайдужа доля братів наших менших. Коли ми почали спочатку рахувати, ну це приблизно було 50 тисяч доларів. Коли ми почали вже робити, і ми бачимо, що ціни ростуть кожного місяця, ми хочемо хоча б 70 тисяч доларів залізти в таку вартість. Тож нас будуть лоти з різної тематики. Наприклад, спортивної. Команда «Ураган» підписали особисто кожен гравець м'яч, і ми теж будемо сьогодні його розігрувати. Серед лотів буде футболка з підписом футболіста Шевченка. Також буде щорічно традиційно показ дресированих собачок. На цей раз це будуть саме дресировані собачки притулку Сірка. Ми намагаємося своїми силами їх зібрати і побудувати цей притулок, той, який необхідний нашому місту. Тому що нам дуже необхідний нормальний притулок, де люди можуть нормально прийти в гарні умови, чисті, вибрати гарних чистих собак додому. Надії, яка полюбила доньки, яка сьогодні є якраз частю цього відповідальність, що ви це організували, що ви це змогли. І малюнки дітей ми передаємо в благодійний ярмарок. І ви всі, всі ми віланці, руками своїми, дібатися в паті, тримаємо руку, і ми